Від трипільської культури до наших часів у форматі 5D. У Києві відкрився інноваційний музей становлення української нації. Усі експозиції розробила команда науковців. На відкритті побувала Ірина Розова. Експозиція «Володимир Великий. Хреститель Русі». Історичну сцену доповнюють дитячий плач та проповідь єпіскопа-візантійця. Зовнішній вигляд постати, їхній одяг відповідають тому часу, коли відбувалась подія. А ось Ярослав Мудрий. Саме він почав встановлювати дипломатичні та торгові зв'язки з європейськими державами, які згодом підкріпив родинними зв'язками. Всі його 4 доньки стали дружинами європейських королів. Автори інсталяції навіть подбали про те, щоб передати стиль розмови головних персонажів. Ви до них будете підходити, до Володимира, наприклад, ближче, проходите мимо, а він каже, ви хрещани. До Бандери підійдете, він скаже, слава Україні. Підійдете до Івана Миколайчука, а він каже, слава Ісусу Христу. Історичні герої водять очима, підморгують та навіть мають що сказати нащадкам. Кожен відвідувач може завантажити на власний телефон аудіогід на 8 мовах. І коли ви, наприклад, набрали там сцена номер 4, вам розказують про цю сцену. Але там є фотографія Володимира Великого. Ви нажимаєте на ту фотографію, а він вам в навушні каже, що пізнали? Так, я Володимир Великий, той, що хрестив Русь. Над усіма експонатами музею працювала велика команда скульпторів, дизайнерів, IT-спеціалістів та науковців. Тож кожна деталь тут створена на основі історичних досліджень. Ви не побачите у цьому музеї козаків в червоних шароварах і оголених до пояса. Це красива легенда, але ви побачите їх такими, якими вони були. І це величезна робота істориків, реконструкторів. Є у нас потужний реконструкторський рух. Багатовікову історію української нації митці представили як 25 сюжетних композицій, а це понад 100 воскових фігур. Окрім правителів, тут і видатні науковці, духовні будівничі нації, Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, Леся Українка, сучасні діячі культури та навіть ветерани АТО. Ірина Розова, Денис Швець, подробиці, телеканал «Інтер».